що було світле. І в тишині я знову вертаюся туди, де ми тікали від спокою, де ми купалися з тобою у хвилях щастя, як прозорі ріки. Ти якщо любиш, докажи це не на слові. Усі слова нічого не важать взагалі. Любов не має слова твоє, любов не має слова моє, любов без вчинків не існує взагалі. Тільки любов я тобі дарую, тільки тобі душу розділю я, тільки з тобою забуваю, хто я, тільки не ти. Тільки любов я тобі дарую, тільки тобі душу розділю я, тільки з тобою забуваю, хто я, тільки не ти. Минає ніч, а я все бачу твої очі, і все прокручую однакові думки. Як ми удвох зустрінем вечір, де ми з тобою безкінечність, відпустим почуття, відкриємо замки. Дай солодку мить, де ми з тобою двоє, і відірватись, відірватись від землі. Любов не має слова твоє, любов без вчинків не існує взагалі. А ти не йди, не йди, не йди, не йди, а ти люби, люби, просто люби. А ти просто люби. Тільки любов я тобі дарую, розділю я, тільки з тобою забуваю, хто я, тільки не йди. Тільки любов я тобі дарую, тільки тобі душу розділю я, тільки з тобою забуваю, хто я, тільки не йди. Триває, і в нашій студії співачка Альона Юдицька. Добрий вечір. Доброго вечора. Ну, розкажіть про цю пісню, кому вона була, можливо, присвячена, що це за пісня? Це дуже цікава історія. Колись, ще, мабуть, рік тому, я цю пісню почула просто в інтернеті. І ця пісня була як весільна. Одна пара написала для свого весілля цю пісню, і я довго шукала мінус, ніяк не могла знайти, а потім якось так спонтанно знайшла його на одному із сайтів мінусів, але я її співаю по-своєму. Кавер. Так, це мій кавер на цю пісню. Загалом, згадайте, коли творчість прийшла у ваше життя? З першого класу. Це були якісь конкурси? Що це було? Це була школа. Навчальні класи, я тоді якось концерт давала вдома, ось, і ще тоді мама сказала, тобі треба співати. І я, незважаючи на те, що у мене не було ні музикального якогось, ні музикальної школи, нічого, просто на слух співала, і у мене виходило, але я завжди якось приймала себе
дуже-дуже так, як не професіонали, тому що музична школа – це є музична школа, і до тебе відносяться трошки по-іншому. І я в школі почала співати, якісь маленькі концерти, шкільні програми, і почалось. І потім закрутилось. І потім почалось. А ви за освітою музикант? Ні. А хто? За освітою я перукар-візажист. Ось. Ти теж творча професія. Так, але я завжди хотіла навчатися в музичній школі, але так як я не з дуже багатої сім'ї, мама казала завжди, тобі потрібно туди, де безплатно, і сама мене віддала. Угу. Працюєте чи працювали, можливо, за освітою? Трішки. Але мені це, якщо чесно, не подобається, хоча я навчалася десь 3,5 роки, мені не дуже подобається ця професія, чисто для себе. Ось. Ну, зараз на карантині, знаєте, дуже актуально, коли не працювали салони краси, то всі могли там підстригтися, пофарбуватися вдома. Ви можете так, це зробити? Ну, я можу і подругам, і собі, і родичам, це, звісно, не проблема, але в цій сфері, як професіонал, я не являюся. Чи володієте ви грою на музичних інструментах? Ні, але завжди хотілося. Я хотіла на гітарі навчитися грати. Я лівша, і всі, кого я просила, мене не хотіли вчити. Ага, треба. Ну, зрозуміло, мабуть, незручно. Ну, для когось так, але я все одно принькала дома, завжди там стояла гітара, яка розстроєна, але я завжди намагалася щось зіграти. Тобто ви з дитинства мріяли стати співачкою? Так. А якою ви були в дитинстві? Більш спокійною чи такою шебутною? Я була спокійною дитиною. Зі мною ніколи не було проблем, на мене ніколи не, ніхто не жалівся. Ніхто не жалівся, так. Згадайте свій перший виступ на сцені, коли і як то було? Це був, мені навіть не хочеться так спам'ятовувати, але це такий, так скажемо, досвід не дуже добрий для мене. Я пішла на вокальний конкурс у моєму рідному місті, я сама з Новгород-Сіверська. Угу. Ось, це був конкурс «Таланти багатодітної родини». Я тоді думала, що я переможу, вся така, мама мене там розфарбувала, зачіска. І я думала, що цього буде достатньо. Але як потім з'ясувалося, що треба навчатися, треба співати, треба удосконалюватися. І я пішла на цей конкурс, зайняла третє місце, і для мене після цього... Ну, третє місце – це дуже гарне, для знаєте? Для когось гарне, але я завжди хотіла здобувати перші. І скільки вам було років тоді? Це був 4-й клас. Угу. І я пам'ятаю, я плакала після цього днів там 4 і казала, мама, все, я нічого не хочу, нічого мені не потрібно, я не але хочу співати. Але не відбило на все Ні. життя бажання Звісно, навчатися співати. Звісно, не відбило. Я на наступний рік знову пішла на цей конкурс, здобула перше місце. Вдома постійно співала і знаходила собі якісь цікаві пісні. Пам'ятаю, мені мій дядько, який теж співав і пише пісні і вірші. Ось у нього дуже багато збірок. Я сама придумувала мелодії на ці вірші. Це було дуже так цікаво. І після цього, звісно, я здобула перше місце. Я тоді ходила така вся, як пава. Угу. Ви в дитинстві в різноманітних конкурсах брали участь. Так. А що в подальшому було? Як потім? Ну, можна сказати, що до 9 класу я співала тільки в школі та на шкільних конкурсах. Ось. А потім вже прийшов час, коли я не хотіла закінчувати 11 класів. Я сказала, мама, я хочу кудись піти, в музичну школу, в якусь іще. Мама, звісно, сказала, що ми, ну, як кажуть, не потягнемо, давай тебе віддамо там в більш простіший заклад. І я пішла на перукаря-візажиста, тому що у мене було багато пільг. Я думала, що в мене вийде, але це не було для мене таким, щоб я прям горіла і хотіла цим займатися. Чули, що це не ваше. Так.
З приводу конкурсів, вже далі. Ви коли переїхали до Чернігова, згадайте, і що далі було? Які конкурси, можливо, в міській, можливо... Так. Що це було? Розкажіть трошки. Звісно, це були різноманітні конкурси, «Поклик серця», патріотична пісня. В Чернігові, в міському палаці культури, я натрапила на студію пісні «Калета». Ну, зараз вже, я так розумію, немає. Ось, мені дуже допомогли керівники Ольга Коцур, Володимир Макеєв. Ось, вони повірили в мене. Навіть був такий момент, коли я була студенткою, дуже хотіла співати, але в мене була дуже маленька стипендія. І... «Калета» є, до речі. Є? Так, цей колектив є. Ну... Вони були у нас навіть в студії. Класно. Ну, ми досі спілкуємося, і я дуже вдячна їм, тому що деякий час я займалася в них безкоштовно. Ось вони говорили: «Альона, приходь, нічого страшного, гроші не потрібні, ми бачимо твій потенціал». І ось вони в мене повірили, я їм дуже вдячна за це. І... Ви ще й брали участь в конкурсах телевізійних, так? Наскільки я знаю, як було там, що відчували? Ну, в 2015 році я ризикнула піти на «Екс-фактор». Ось, ну я чесно скажу, що я не думала, що я там переможу, чи війду там до фіналу, чи ще щось. Я бачила людей, які дійсно були дуже сильними вокалістами. І я пройшла палатки оці там, де прослуховують, потім мене направили до продюсерів, там ми підписували різноманітні там документи. Тобто не розголошення. Етапи кастингу. Так. Пройшли. І потім, як всім говорять, ми тобі зателефонуємо, і я чекала і зрозуміла, що треба набратися якогось досвіду. Я ще була тоді така смішна, руде волосся, отака якась зачіска. Я зараз, як подивлюся на себе, просто ну, на фотографіях мені дуже смішно, я якось пройшла цей етап. Розкажіть про конкурс «Найкращий вокал Чернігова». Коли це було і який там досвід взяли? Так, досвід. Для я себе. Б, чесно скажу, я б не назвала це як таковим досвідом, тому що цей конкурс не так давно. Ось, я в 2017 році я не приймала участь. Потім, коли вже почала так ресторани, там ще щось, і я так думаю, треба якось себе спробувати. Дійсно, я не думала, що я переможу. Але переможу. Ось. Я робила розсилки, там розсилала от як ну, ваші інформацію. Відео, так? Так. Угу. Ось, ну, там портфоліо. Вже так. Я не просила, там, голосуйте за мене, будь ласка. Я просто кидала ссилку, і люди там, за кого хотіли, за того вболівали. Ось, я пам'ятаю, як дивлюся, вже там останній день голосування, я бачу 260 там дві людини проголосували за мене. Я така просто в шоці, думаю, все. Що ви на той момент відчули? Ну, це дуже така крапка того, чого ви хотіли досягти, ще поштовх на майбутнє? Я б не назвала це крапкою, тому що це як просто бонус, як плюс, як показник того, що ти щось робив, що ти десь співав, що тебе знають. Ось, я не знаю, до сих пір у мене стоїть ця статуетка, і я на неї дивлюся і думаю, треба ще. На вашу думку, такі конкурси взагалі потрібні? Потрібно брати участь в них? Думаю, що так. Чому? Ну, мені, як я по собі сужу, мені додає впевненості. Я розумію, що якщо в мене виходить, то я можу цим займатися, і мене будуть знати, це як такий для мене, ну, я завжди мріяла, з дитинства мріяла, щоб, я з дитинства мріяла про сцену. Я, для мене ось була кумиром Тіна Кароль, я на неї дивилася, і мені завжди так було. А зараз? Є вашим кумиром вона? Ні. Взагалі, у вас є кумир? Ну, більш на зарубіжні виконавці. А чому, до речі, зарубіжні? От зараз багато хто любить зарубіжних виконавців, чим наших вітчизняних. Мені подобається
тим, що ось вони якось для мене багато працюють. Наші якось уже трошки їх стало, як би я сказала, затихли якось. Угу. Ну, можливо, так. І я можливо, це... беру приклад з тих, от, хто для мене. Ну, от, Крістіна Агілєра, там хто ще. Леді Гага така вона. Дуже цікаво. Які пісні переважно в вашому репертуарі? Це пісні, зарубіжні, які, я так розумію, які чи українські? Які співають усі. Uh-huh. От якщо працювати за кордоном, там повинен бути топ-40. Це обов'язкові пісні, які ти маєш знати. Я, от всі дівчата, які зі мною працювали за кордоном, вони знають, що до мене з цим питанням не треба звертатися, тому що я співаю те, що мені подобається. Я не буду співати те, що мені кажуть, ось є там топ-20, ти повинна їх вчити і співати. Я не можу. Я співаю те, що мені більше до душі. От, до речі, що вам до душі? Лірика чи більш лірика. Такі рухливі? Лірика. Лірика. Обожнюю романси, обожнюю ось такі ліричні пісні. Мені дуже подобається «Океан Ельзи». Я навіть, коли ми працювали з бендом на Мальдівах, я співала «Океан Ельзи», і там дуже було багато шанувальників. Угу. Вони підходили і там питали, що це за пісня. Ось. Угу. Так що наших виконавців люблять багато де. Угу. У кожного виконавця, ну ви співаєте кавери, можна сказати, так? Ви кавер-виконавиця. Є свої родзинки, які вкладають в кожну пісню, от кожен виконавець вкладає в пісню щось своє. Яка ваша родзинка? Я співаю... Як зробити так пісню, щоб от вона звучала по-іншому? Відчувати її. Якщо ти не розумієш, про що ця пісня, то краще, я вважаю, що краще не братися за неї. Тому що буває так, що якась пісня, яка там несе в собі якийсь сум, жалість, там ще щось, а деякі виконавці просто якось по-своєму співають, і це не завжди є вдалим варіантом, тому що вони можуть там десь посміхнутися, десь там така ігривість є, але це не завжди доречно. На яку аудиторію в більшості розрахована ваша творчість? Чесно скажу, я не думала над цим питанням, тому що якщо це є ресторани, туди ходять різного віку люди. Ну, я можу сказати те, що працюю я завжди на от більшість випадків це ювілеї. Це там 40 років, 50. У мене є підбірочки такі, там, де є пісні 80-х. Є, да, 80-х. І у мене такі багатий репертуар на такі пісні. Ось, до речі, як вам комфортніше виступати? От в ресторані чи, наприклад, на сцені, на якомусь сцені, конкурсі? Звісно, це завжди так для мене. Я хвилююся і мені подобається це відчуття. Навіть зараз, коли я з вами розмовляю, у мене такий мандраж. Ось, і мені подобається це відчуття дуже. Розкажіть про ваш бенд. Ви не тільки сольна виконавиця, а ще й співали в бенді. Хто там з вами був? Кожний вокальний контракт – це нові люди. Ось. У мене було 5 контрактів на Північному Кіпрі. І кожен контракт – це нові дівчата. Дівчата були? Так. Як вам було співпрацювати? Не завжди комфортно, тому що всі ми були різні, і були і добрі дівчата, були не дуже, якщо можна так сказати. Але ми знаходили спільну мову, і якось так вийшло, що до сих пір зі всіма дівчатами ми гарно спілкуємося. Хто вам підбирав репертуар? Ну, наприклад, бенд виступає на якомусь заході, підбирається репертуар. Як ви ладнали з дівчатами, що саме цю пісню потрібно співати? Як її потрібно виконати музично ще, музичний супровід? Так, ну, у Чернігові у мене немає бенда. А бенди тільки за кордоном. Дуети на Кіпрі, Арабські Емірати – це тріо.
і завжди були різні теж дівчата. Останній раз ми працювали на Мальдівах. Це дівчина-віолончелістка і дівчина з Києва, саксофоністка, дівчина з віолончелістка, вона з Тюмені. Ось, саксофоністка з Києва. І ми онлайн, на телефоні все, нас зібрали просто там за неділю до вильоту, і ми онлайн там по телефону все обговорили так. І зробили репетицію. Не робили репетицію, не було репетицій. Тільки репертуар і все. А коли вже прилетіли туди, то почали репетирувати. Ось, ну це було дуже смішно, тому що не все у нас виходило, якщо чесно. Я думаю, що у багатьох артистів так, які катаються там за кордон. Ось, ну, нам вистачило, напевно, неділі і все. І всі думали, що ми там все життя разом. Угу. Тобто так, було все нормально. Так. Що вас поєднує, чи, можливо, раніше поєднувало з молодіжним театром, з нашим Чернігівським? Так, це була моя мрія. Колись, мабуть, десь в 2016 чи 2017 році, я точно вам не скажу, я ходила до молодіжного театру і на якусь виставу пішли. Так, просто з подругою, і я як глядач захопилася. От, я не знаю, мені дуже подобається. Я дивилася на акторів, і я просто не могла зрозуміти, що зі мною відбувається. І у мене була тоді ще мрія, я хочу на цій сцені виступити. Ось, і так сталося, що... Ось, до речі, є фрагмент, так, з так, цього це спектаклю. Це був спектакль «Лінія життя», це спектакль по лінію життю Геннадія Касьянова, засновника молодіжного театру. Мене туди запросили заспівати пісню, навіть от якщо подивитися, образ у мене був такий режисер Роман Володимирович Покровський, сказав, ти будеш в рваних джинсах, будеш в шкіряній куртці. Я ж так давно мріяла, мені хочеться якось плаття там якесь надіти на себе. Ось він говорив завжди мені, що неважливо, як ти одягнена. Ось. Мене запросили, я співала, і там навіть був такий фрагмент, коли мені дали от такий відривок у спектаклі. Я навіть вивчити монолог. Я вже тоді от співала я ось от так одягнена, а монолог там говорила вже в платі, як я хотіла. Як вам було, до речі, скажімо так, конвертуватися в акторку, в актрису зі співачки? Класно. Я до сих пір, я хочу грати, я хочу пробувати щось нове для себе. Не тільки співати, а хочу я і танцювати теж пробувала, і грати, і ось якось я так, мені хочеться так спробувати і те, і те, і те. Хочеться в собі відкрити щось нове завжди. Я не хочу стояти на місці, я хочу Розвиватися, так. І мені подобається от все таке творче. Я навіть пробувала малювати, не вдало, звісно, але щось вийшло, щось таке цікаве. Окрім того, що ви співаєте, кожна людина, мабуть, і ви також любите слухати музику. Яку любите слухати музику? Мені подобається опера. Неочікувано, я б сказала. І все це після перегляду фільму. Угу. Ось. Я дивилася, як правильно на українській мові, «Призрак опери». Угу. Привид. Привид опери. І я просто дивилася, і мені хотілося, я переглянула цей фільм, і захотілося ще раз. І я дивилася його, мабуть, 3 рази так точно. І завжди оці фрагменти, як вони співають оперу, я так прям, мені дуже подобається. Де ви встигли виступити в Чернігові, в Україні, перед спалахом коронавірусу? Згадаєте? Чи не було концертів? Звичайно, це ресторани. Угу. Ось ресторани, дні народження, якісь там корпоративи. Все, як зазвичай. А що не вдалося втілити в життя, залишили на потім? Хотіла поїхати за кордон.
перед тим, як закрили всі кордони, ми планували полетіти до Арабських Еміратів. Ми зібрали бенд, теж зовсім інші дівчата, я з ними ще не працювала, але якось ми так списалися і думали, що ну, готові бенди беруть швидше, ніж збирати, потім зі всіма спілкуватися. Ось, і ми думали полетіти, але не вийшло. Тобто творчі плани на найближче майбутнє – це буде ваше відрядження. Так, ще одне. Це не факт, тому що хочеться вже розвиватися в своєму місті. Ось, є плани зібрати теж музикантів, там назватися уже бендом таким, як в своєму місті. До речі, місті. Вам комфортніше з дівчатами, чи можливо, якби були ще й хлопці-музиканти? Я не знаю. Я працювала тільки з дівчатами. Тобто порівняти поки що не можна? Так. Ну, якщо це можна зрівняти, звісно, були виступи з саксофоном, це у нас теж в Чернігові саксофоніст Ярослав Гроз. Ми з ним там якось в парку виступали. І було дуже багато людей, які говорили, що ось вам треба вдвох якось уже працювати спільно. В майбутньому все може бути. Але не знаю, ну, напевне, комфортніше з дівчатами. А зараз карантин. Чи репетируєте вдома? Можливо, у вас є викладач вокалу, з яким займаєтесь онлайн? Є таке? Ні, викладача вокалу немає, але я собі придбала ось таку велику колонку, два мікрофони в мене є, і я кожного вечора щось співаю. Тобто було таке, що навіть сусіди приходили послухати. Ну, як сказати, можна і сказати так, але хтось був не дуже так задоволений від того, що там музика лунає, а хтось, звісно, так, є. І розкажіть коротко про ваші захоплення, окрім музики, що любите ще робити? Танцювати. Я пробувала себе в танці бачата, сальса. Ось, я ходила на декілька занять, і мені дуже подобається танцювати, мені подобається, ну, напевно, от співати – це те, що я не можу проміняти ні на що. Це ось прям моє. Тому що з дитинства це ж таке, що якщо тобі дано це, то ти повинен, ну, я так вважаю, що повинен розвивати це і рухатися в цьому напрямку. Ось, я… Альона, я вам дуже вдячна за розмову, бажаю нових звершень і успіхів. І за мить ми послухаємо ще одну вашу композицію. А поки я кажу вам до побачення, залишайтеся вдома, бережіть своє здоров'я і дивіться програму «Вечір» завтра о 18:05. Febrari tu zapato.
м'ясу. На посіясу, на посіясу.